трохи патрачення, що ми зараз привітали одне їдло з французької кухні, а то телячі медальйони букетєр. Вони ще пририхтують от телячого філе, а як прилог ще кладе карфіол, шпаргли, кромпля, марква, гращок, а може і друга деяка зеленява. За декорацію ще у главному є зелена шалата, п'ятичко олісся і червона редхвочка. Телячі філе треба 200 грамів за порцію одну. Порежемо на три фалатки і формуємо як медальйони. Медальйони потім намасимо з олієм, так з сенфом і положимо пражити на рожки. Медальйони підкладемо на рошти. Перше їх поваляємо з однієї сторони до муки і кладемо на рошти до почервення. Під медальйони почервення кладемо їх до однієї судзини, додамо масло і присмачки. От присмачок ще у головному фазі опер, вегета і соль. Прохідно пририхтана зеленява ще положи до теплої води обланчират, але ще до тієї води положи таку солі і лимонового соку, щоб зеленява не втратила фарбу. Тече зеленява у вари, положиш до єдної судзини, таку припражиш на масло. І таку ще дода присмачки, вегета і соль. За декорацію ще у головному зелена шалата, п'ятичко олісся і червона редхвочка.